Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Можете звонить к нам абсолютно бесплатно по вайберу. +3 8067 63 46 130. Присоединяйтесь к нам по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымстарской семьи АТР. И это поможет нам продолжать нашу работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии. Євген Рибчинський, народний депутат Верховної Ради України 8-го скликання. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю вас, Гульсум. Дуже радий бачити знову. Взаимно. Я наш эфир предлагаю начать со следующего информационного сообщения. Украинская делегация на заседании Совета Безопасности ООН по поддержанию международного мира и безопасности на море заявила о непрекращающемся наращивании со стороны России военного потенциала в Азово-Черноморском регионе и призвала прекратить ограничивать там свободное судоходство. Давайте послушаем заявление украинской миссии в ООН. На тлі продовження нарощування військової потужності уздовж державного кордону України Росія посилює свій військовий потенціал в Азово-Чорноморському регіоні. Зокрема, за рахунок збільшення кількості військово-морських суден, у тому числі здатних нести ядерну зброю. Росія не повинна перешкоджати транзитному проходу суден через міжнародну протоку і через порти Азовського моря. Росія повинна припинити агресію проти України і відновити повагу до суверенітету і цілісності території України в межах міжнародно визнаних кордонів. Ну а тем временем вице-премьер-министра и министра по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников заявил, что Россия намерена разместить в оккупированном Крыму ядерное оружие. Вот его цитата. Ми особливо занепокоєні діями Російської Федерації, які спрямовані на підготовку Криму до розгортання там ядерної зброї. Важливим є розширити безпековий пакет для України, у першу чергу за рахунок розгортання сил ПВО, навіть шляхом розміщення американських підрозділів. Наше законодавство це дозволяє. Пане Евгене, для начала, если мы говорим о милитаризации полуострова и возможное размещение там ядерного оружия со стороны России, на кого нацелены эти действия и угрожает ли это коллективной безопасности стран Чорноморського басейну? Логіку Росії цілком можна зрозуміти. Вони фактично програли Каспій. Конфлікт в Нагірному Карабасі показав їхню повну безсильність перед серйозними гравцями, такими як Туреччина. І навіть перед Азербайджаном, тому що за великим рахунком, азербайджанські війська брали участь, а не турки. Тому, програвши Нагірний Карабах і, в принципі, вважаєте, що Каспійський басейн, їм дуже важливо нарощувати хоч десь не просто свою присутність, а свою домінуючу роль. В даному випадку йде фактичне протистояння з Туреччиною. І це дуже давнє протистояння Російської імперії з Османською імперією. І ми бачили в історії чимало битв, 17 війн вже було. Причому, як не дивно, Україна брала участь з обох боків, як завжди. І чим це завершиться, нічим добрим воно не завершиться. Тим більше, коли починають півострів вже використовувати як весь півострів як військову базу. Вчора почалися, як ви знаєте, військові навчання. Причому вони почалися і в Криму, і на окупованій території Абхазії. І вони намагаються продемонструвати всім учасникам світового процесу політичного, що вони дуже великі гравці. Роль України Резнікова абсолютно правильно виразив. Єдине, що Росія член Радбезу і їхнє право вето буде блокувати всі українські ініціативи. Я предлагаю, пане Євгене, сейчас подключить к нашему эфиру Ігоря Романенко, генерала-лейтенанта у відставці, та заступника начальника Генштабу ЗСУ у 6-10 роках. Пане Ігорю, вітаємо вас. Селям алейкум. Вітаю.
Я вас також вітаю. Да. Пане Игоре, если сегодня мы говорим о милитаризации Крыма, о милитаризации Азово-Черноморского региона, какой месседж несет Россия кому и на кого нацелена эта милитаризация? На жаль, ця країна-агресор себе поводить таким чином, то фактично вона націлюється на всіх своїх сусідів. Я не беруся згадати якусь країну-сусіда, з яким немає територіальних претензій, не було якихось агресивних дій і так далі. Але що стосується Азовського Чорноморського басейну, безумовно, це країни НАТО, в першу чергу Туреччина, тому що якщо не враховувати ядерну зброю, то флот військовий Туреччини, він більш сучасний, ніж російський. І для того, щоб показувати свою силу, росіяни збирали і в флотилії Каспійського заводу, і з Північного флоту збирали сили, щоб якось протистояти, наприклад, навчанням Сібріз, які проходились, і там приймали участь 30 країн зі своїми судними кораблями. І намагались росіяни супроводжувати кожен корабель, який зайшов через проливи. Ну і ми з вами бачили напруження, яке відбувалося з британським кораблем і так далі. Тобто дії їх зрозуміло, вони по договору, який Україна заключили в свій час, врахують, що Азовське море – це внутрішнє озеро, знаємо, як Керченські проливи, тиск здійснюється. І в зв'язку з цим повинні, і це показують наші союзники, і сама Україна, адекватні дії відносно країни-агресора, відносно їх військово-морського флоту. В качестве противодействия вице-премьер-министр Алексей Резников допустил размещение войск Соединенных Штатов Америки в Украине. Насколько это сегодня реально и не противоречит ли это украинскому законодательству и конституции нашей страны? Я хотів би нагадати, що Путін, коли і Росія в цілому путінська планувалися ці операції, це ж не тільки в 2014 році, а було декілька намагань, плани були, удосконалились. Ми пам'ятаємо Тузлу, крім Тузли було. І так чи інакше вони захопили, пояснюючи всьому світу і внутрішньому пользователям, громадянам своїм, що це зроблено для того, щоб НАТО не захопило Крим, як відомо. В зв'язку з цим, після окупації, анексії Крима, теж хочу нагадати виступ Путіна, де він заявив, що в випадку ми готувалися, тобто російська сторона, якщо в випадку захоплення буде застосовано з боку натовців зброя, то ми були готові застосувати тактичну ядерну зброю. І це було сказано в 2014 році. І всі ці роки вони продовжували реалізацію цього підходу. Тобто там в Криму відремонтовані всі сховища ядерної зброї, які ще були за радянські часи. І крім того, я був, наприклад, свій час на крейсері «Москва», там і флагман. І, тобто кораблі, особливо великі, вони заходять в Крим, на свої бази і так далі, в тому числі з ядерною зброєю. Так. А тепер вони хочуть це легалізувати, і зробити Крим як непотопляємий авіаносець, фортецю, але вже з ядерним компонентом. Це зовсім інша якість і зовсім інший підхід, і, безумовно, з нашими союзниками, самі України, треба з цим боротися. А как размещение американских ПВО на нашей территории? Это эффективный метод противодействия? Значить, я хочу сказати, що відносно розміщення було б дуже доцільно. В зв'язку з тим, якщо вони роблять і будуть намагатися робити такі кроки, то це була б гарна відповідь.
але це порядка там 9 мільярдів доларів, це дуже коштовно для України, і, скоріше всього, обслуга цих комплексів повинна бути американська. Тут є і свої плюси, що будуть намагатися діяти проти цього озброєння спільно з американськими службами, тобто американці повинні бути захищати і своїх, і заодно Україну. Але якщо ставиться питання, чи може наші обслуги працювати з цими комплексами, так, пройти навчання і відповідним чином у нас близькі системи С-300 були і залишаються. Вони близькі по цьому, і наші військові спроможні освоїти ці комплекси. Тобто питання в тому, які з цих варіантів реалізовувати. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Ігор Романенко був з нами на прямому зв'язку. Генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках. Пане Евгене, вот заявление Алексея Резникова я предлагаю сейчас послушать вместе и вернуться к этому вопросу. Так. Не можем, к сожалению, сейчас вывести цитату Алексея Резникова. Вот как вы думаете, это больше такое политическое заявление, или же за этими словами есть какие-то конкретные договоренности? Ви маєте на увазі стосовно ядерної зброї? Нет, относительно размещения американских ПВО на территории Украины. Ну, передусім, я хочу сказати, що у нас в Конституції закладений принцип такий, що не можна на території України розміщати будь-які бази іноземних держав. При тому всьому, з самого початку незалежності України у нас така іноземна база була в Криму, якраз російська. Да. Тому, в принципі, нічого дивного не буде, якщо у нас, зрештою, з'явиться американська база в той час, як Росія, порушивши Будапештський меморандум, здійснила агресію проти України. Тому, в принципі, впровадження, скажімо так, американських ініціатив або українських ініціатив щодо розміщення американських систем Patriot, це цілком доцільна історія. Навіть якщо воно коштує мільярди доларів, я думаю, що нам нададуть допомогу. У нас є дуже потужні в цьому відношенні інвестори. Якщо ви знаєте, МВФ нам зараз дали 2,7 мільярди безпроцентно. Це в рамках ковіда различних. Американський фонд, ще один BlackRock, теж дає нам мільярди доларів, просто це не озвучується на державному рівні, а це дається на наш дефенс, на нашу оборону. І в даному випадку розмістити там в Херсонській області, в районі там Вірменської і так далі, такі системи, я думаю, що це потрібно. З іншого боку, я, наприклад, скажімо так, теорії змови були давно, що з території Криму ніхто і не вивозив ядерну зброю, що ядерні боєголовки там зберігалися протягом всіх 30 років, тоді ще 24 років незалежності. Єдине, що вони були в Феодосії, так, ви зараз абсолютно правильну локацію назвали. Вони були деактивовані, але де-факто вони там знаходилися, і потрібна була їх реанімація, деактивація і так далі. Про це, я думаю, казав Путін якраз, а не про те, щоб завести там якісь нові системи. Їх просто треба активувати і все. Єдине, наскільки я знаю, вони розміщені десь в скалах, і вони направлені на той бік, тобто на Туреччину, на країну, так би мовити, натівського світу. І для того, щоб вони були спрямовані на Україну, це треба там дуже серйозна модернізація, яку з космосу буде видно точно. Вопрос милитаризации Крыма, Азово-Черноморского региона, как сообщает Министерство иностранных дел Украины, будут поднимать на саммите Крымской платформы. Вы знаете, 23 августа должен состояться инаугурационный учредительный саммит. Сегодня министр иностранных дел Кулеба сообщил, что уже 37 стран согласились принимать участие на Крымской платформе. А вот давайте подробнее на этой теме. Для начала, Крымская платформа, на ваш взгляд, станет
тем эффективным механизмом и поспособствует ли деоккупации Крыма? Ми ж можемо тільки передбачати, прогнозувати. В принципі, сама ініціатива потужна. Ну, тобто така ініціатива, умовно, в часи Другої світової, як була там чеська платформа, уявіть собі, там або судетська платформа на неокупованих територіях, вона б дуже багато дала. Просто чехи побоялися таке робити. Українці не побоялися таке зробити, кримці не побоялися це зробити, але що з цього вийде, будемо дивитися по цій, вона прем'єрна, так би мовити, платформа, так що будемо дивитися. А от що должно вийти? Яку роль должно вийти? 37 країн – це дуже багато. Це много? Це дуже багато. 37 країн – це не те, що збирає, як Росія, знаєте, Зімбабве збирає там своїх там сателітів, туркменів і узбеків. Оце у них такі форуми. І Лукашенко ще где-то там. І Лукашенко ще подумає, чи їхати в Крим, ви розумієте? Тому ситуація така, що у нас повноцінні країни, і Штати присилають теж дуже потужних міністрів. Дарма, що не приїде Байден, але я розумію, що після Женеви у нього, так сказати, обличчя в пушку трошки, і йому не до платформ, але ми розуміємо, що з цього все, що захоче Україна, вона зможе створити. Єдине, що потрібна дуже сильна комунікація міжнародна. І Кулеба, от ви його сьогодні згадували, це дійсно потужний вже гравець, як міністр. Наскільки буде потужна дипломатія українська, оце покаже час. Тому що після того, як буде проведений такий саміт, далі посли України у всіх фактично країнах мають доповісти керівникам країн про проведення такого саміту і про ті висновки, які цей саміт зробив. Але так, у нас посли дуже слабкі. Что же, на ваш взгляд, должна отыграть крымская платформа? Она должна разработать некие механизмы давления на Россию, некую дорожную карту деоккупации Крыма, представить в кооперации с нашими западными партнерами, уже двигаться в этом направлении. Ну, то есть, что это должно быть? Ну, передусім, це має бути, ви правильно сказали, дорожня карта. Ми не маємо зупинятися на, скажімо, на факті окупації. Ми маємо розуміти, що рано чи пізно Крим буде у нас, і якщо ми маємо точку А, це сьогоднішній день, і точку Б, повна деокупація, то оцей от шлях ми маємо сьогодні самі намалювати, і він нашим партнерам західним, і не тільки західним, і східним, має здатися абсолютно реалістичним. Тільки тоді вони підуть на допомогу нам, тільки тоді ця дорожна карта почне реализовываться. Также сегодня стало известно, вчера, то есть стало известно, что до саммита Крымской платформы, то есть за день, 22 августа, Киев должна посетить канцлер Германии Ангела Меркель. Я так понимаю, что на Крымской платформе ее уже не ждать, она принимать участие не будет, правильно? А вона ж навмисне так робить. Так, а почему, интересно? Тому що... Ну вот что ей терять, ей так пару месяцев остается. Дивіться, саме тому, що їй вже втрачати нема чого, саме тому, що вона вже думає про свою пенсію і своє майбутнє, а це майбутнє, скоріш за все, пов'язано з Газпромом, то я ж, знову ж таки, це ж моє передбачення. Хоча не тільки моє. Про це говорить і Фейгін, про це говорять Она может какую-то должность в Газпромі, як Шрёдер? Звичайно. А чому ні? Вона так допомагала створенню цього Північного потоку-2. Вона їде, звичайно, умовляти президента України, нашого гаранта, для того, щоб він погодився на так звану формулу Штайнмаєра, щоб реалізовувати мінські домовленості, які були підписані, якщо ви пам'ятаєте, в 2015 році, в 2014 році, після Дебальцева вони були підписані. І перший раз після Іловайська, і потім після Дебальцева. Так, а что значит уговаривать, имплементировать формулу Штайнмайера, если в 2019 году это коммюнике с формулой Штайнмайера, в принципе, Зеленский подписывал?
Вони хочуть реалізації цієї формули, тобто вони хочуть без відтворення українських кордонів, щоб відбулися легітимні на їх погляд вибори на Донбасі, були сформовані органи влади, і вони почали вже мати справу з легалізованими, а не квазі-республіками. І таким чином фактично легалізується ця окупація, і фактично такий самий сценарій виходить, як і в Криму. Тобто тільки там був референдум, а тут буде взагалі українськими руками і зроблено. Конфедерація в страні у нас. Так, конфедерація. Все. А далі це розвал України фактично. І вони цей сценарій намагаються реалізувати. Але, наскільки я знаю, політичної волі на Банковій немає такої. Всі прекрасно розуміють, що стати політичним трупом можна в один день тільки підписавши, а потім прийнявши на рівні Верховної Ради монобільшістю такий закон, а далі все. Дальше все. Ні рейтингу не буде, выйдут Майданы и так далее. И это прекрасно разумеет. Помните, когда в 2019 году, если не ошибаюсь, когда вот это была история с консультативным советом в рамках трехсторонней контактной группы, уже в Украине были протесты. Имплементация формулы Штайнмайера, да, может вообще породить третий Майдан? Тут треба розуміти, що третій Майдан вийде тоді, коли будуть порушені ще людські права. Він не вийде просто так. Але вийдуть люди показати свою волю щодо Донбасу. Я думаю, що буде реалізований трошки інший сценарій. Буде, як і обіцяв Зеленський, з самого початку буде проведений референдум, на якому спитають у українців, чи вони взагалі хочуть, значить, давати хоч якісь повноваження так званим ДНР, ЛНР. Так, подождите, на референдум ведь нельзя выносить территориальный вопрос. Референдум не є, це є дорадча форма, а не безумовна, розумієте? Тому можна виносити все, що завгодно. Закон в даному випадку може бути трактований по-різному, тому що це закон про референдуми, розумієте? Тому що закон про референдуми передбачає, умовно кажучи, питання так чи ні, так. А на базі цього питання буде вже урядом і президентом прийматися рішення. Але це не означає, навіть якщо 100% скаже, що давайте дамо їм незалежність цим республікам, все одно президент може заветувати цей референдум в один момент. Тому цей референдум не є взагалі, він не то, що не має законної сили, він не має сили обов'язкової. Він має тільки дорадчу силу. Тут еще же, наверное, важно, каким образом будет сформулирован вопрос. Ви правильно кажете. Звичайно. А так или иначе, как сейчас выбираться из этого цугцванга, в котором мы сейчас находимся? Нам заставляют имплементировать формулу Штайнмайера, мы это сделать не можем, это противоречит нашим национальным интересам. Так? Так. Минский процесс полностью в стагнации, нормандского формата нет, в принципе, говорить-то ни о чем сейчас. Ни одна Россия на это не соглашается, хотя украинская сторона настаивает. Вот все сейчас находится в такой стагнации. Вот как долго будет длиться вот такой вот процесс? Ця стагнація, вона найбільше вигідна Росії, це ж зрозуміло. Їм потрібно ще одне Придністров'я. І фактично таким Придністров'ям стає окуповані території Донбасу, вони нашпиговані російською зброєю. Це фактично, якщо ми кажемо, що Крим – це авіаносець, то це вважайте, що це танк російський, один великий, і він стоїть з дулом направленим на Київ. Але треба розуміти, що вони теж розуміють всі ризики продовження активної фази війни. Тому це така, знаєте, така ситуація позиційна. Будуть літати міни, будуть літати снаряди, будуть, звичайно, вражені, вбиті, поранені і так далі, але якщо активізувати фазу війни, то ніхто від цього не виграє, і Україна, зокрема. Якщо піти на формулу Штайнмайера, на мінські домовленості, влада перестане бути владою і делегітимізують дуже швидко. Тому я думаю, що цей процес фактично в патовому стані. 30 августа президент Украины Зеленский едет в Вашингтон. Слава Богу. Дмитрий Кулеба сказал, что США сейчас открыты для обсуждения любых идей, связанных с прекращением российской агрессии против Украины и участия в нормандском формате. Это только одна из них. Давайте вместе послушаем его цитату.
Будуть обговорюватися абсолютно всі опції, у тому числі і такі, які зараз не знаходяться у публічному просторі, і їх не обговорюють експерти. Але ідеї у нас є. Ми їх промовляли зараз під час візиту до Вашингтона. Безумовно, президенти теж про це говоритимуть. США зараз відкриті для обговорення будь-яких ідей, пов'язаних з припиненням російської агресії проти України. Так, а какие это могут быть идеи? Что мы можем предложить Соединенным Штатам Америки? Ну, передусім, ми їм можемо запропонувати взяти участь у цих переговорах. Якщо у нас був умовний будапештський формат, і на його базі сформований нормандський, тому що там брала участь і Франція, зокрема, то чому б там не взяти участь ті самі Британії і Сполученим Штатам, які також були присутні тоді на підписанні цього меморандуму. Просто це невигідно, звичайно, європейцям, ну, мається на увазі Німеччині і Франції, бо вони втрачають свою, скажімо так, домінантну позицію, але з точки зору конструктиву, звичайно, такий формат вже дасть певні зрушення. Це раз. Друге, от міністр прекрасно сказав, що Штати чекають від нас нових пропозицій. І це зрозуміло чому. У них в 22-му році вибори в Конгрес, і якщо демократи програють, а вони зараз мають більшість, а вже фактично у них втрачається рейтинг через оці от висловлювання Байдена стосовно друга, умовно, Путіна, то їм треба тепер робити, знаєте, таку на розтяжки робити громадську думку, щоб сам Конгрес і самі конгресмени були за Україну, виділяли нові гроші, значить, на зброю, на наші мирні ініціативи, на переговори і так далі. І, в принципі, в Держдепі, де був і Єрмак, і Кулеба, їм чітко дали зрозуміти, що тепер, так би мовити, м'яч на вашій половині поля. Давайте будь-які нам паси, и мы будем дальше разыгрывать комбинации. А как вы думаете, намеренно ли был перенесен визит Зеленского на 30 августа с июля, потому что конгрессмены будут в отпуске? Звичайно. Просто знаючи, я багато разів працював в україно-американському кокусі, будучи депутатом, і багато разів їздив в Вашингтон, і ми спілкувалися тоді з Маккейном, і з Марсі Каптур, яка очолює команду співпраці з Україною. Вони налаштовані рішуче. І тут треба розуміти, що Байдену оці конфлікти з власним конгресом зовсім не потрібні. І він переніс так плавно на самий кінець, коли у них канікули. Але треба розуміти, що це канікули у, значить, старого Байдена, розумієте? А не у тої молоді, яка рветься в політичні бої там в Америці, яка 100% приїде привітати українського президента і дати йому, так сказати, жест надії. А этот конфликт мог бути основан на Северному потокі-2? Зокрема, і з ним пов'язаний також, тому що ви ж розумієте, що за кожним конгресменом, як і за нашими депутатами, стоять промислові групи, інколи військово-промислові групи. Зріджений газ продають в Європу. Нащо їм цей потік, вже другий потік, між іншим, з Росії? Так в этом-то и вопрос, зачем это тогда Байдену? Чому він пішов на це соглашення тоді? У мене дуже проста відповідь. Основна конфронтація Сполучених Штатів на сьогоднішній день є з Китаєм. Я думаю, що Путін пообіцяв підтримку американських ініціатив щодо блокування якихось активностей Китаю в Тихому, в Женеві, в Тихому океані, тому що там вони розвертають флот більше, ніж Росія у нас в Чорному морі, набагато більше. У них вже, наскільки я пам'ятаю, 4 авіаносці. Вони сьогодні мають шалену базу. Причому вони для військово-морських сил Китаю закуповують дуже багато в самій Росії. І от тут треба розуміти, що Байден вважає, що він розміняв більше на менше, розумієте? Пріоритети определив. Розумієте, і він
типу віддав Україну взамін великим інтересам в Тихому океані. Але насправді його дуже швидко, я думаю, вже в вересні повернуть, так сказати, на землю, щоб він десь не пірнав десь у хмарах. А чому в сентябрі? Чому? Тому що вийде Конгрес на роботу. Там дуже все швидко відбувається, повірте мені. Я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас Ігоря Петренко, аналітика Міжнародного центру перспективних досліджень. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас. Вітаю. Вітаю вас. Да. Пане Игорю, а ждаете ли вы каких-то прорывных решений и двухсторонних соглашений во время визита президента Украины в Вашингтон? Ну, безусловно, я думаю, что они будут. Здесь очень зависит много от того, что мы будем предлагать. Мы сейчас видели достаточно позитивный визит Ермака и Боррелла в Штаты, где они встречались с Блинкеном, где они встречались с Салливаном. Действительно, уже понимаете, что на администрацию Байдена есть серьезное очень давление и со стороны конгрессменов, и со стороны сенаторов, которые, мягко говоря, очень недовольны таким вот российским пасом или российским немножко разворотом. Плюс можно посмотреть и СМИ, даже СМИ, которые аффилированы или которые близкие, скажем, которые поддерживают политическую партию, они тоже очень жестко проходились по Байдену за решение в контексте Северного потока. Даже были некоторые публикации, в которых рассматривался этот момент как причина импичмента будущего. Поэтому, скажем так, все достаточно серьезно. Поэтому, безусловно, да, с одной стороны, вот вы спрашивали, да, вот у гостя в контексте того, почему так делает сейчас Байден, тут два момента. Первое, которого он сказал, абсолютно согласен, в контексте угроз Китая и гипотетического, да, такого мнения, что Россия где-то что-то может там помочь в этом моменте. Второй момент — это то, что он не хочет терять Германию и такую вот евроатлантическую общность. Он понимает, что Германия — это локомотив Европейского Союза, и он понимает, что это экономически выгодная штука для Германии. Безусловно, это не только экономический проект, это однозначно как бы энергетическое оружие в руках Путина, но он делает вот такую как бы определенную штуку с тем, чтобы Германия оставалась как бы главным таким вот союзником Соединенных Штатов Америки и продвигала в том числе, скажем, идею ограничения экспансии Китая. Но, опять же, это все очень как бы серьезно тоже бьет. Поэтому я думаю, что это все такой вот, как бы фон достаточно хороший для Украины в контексте продвижения. Вот мы сейчас уже слышим заявление. Это вопрос сотрудничества, развития, углубления американо-украинских отношений. Второй момент — это вопрос сотрудничества в экономических разных сферах, в том числе энергетических. И вопрос, безусловно, обороны, оборонного комплекса, поддержки больше, о которой, да, вот то, что говорил Глеб, как раз то, что сейчас публично как бы так мало обсуждается, но то, к чему что-то определенно как бы готовится. Поэтому я думаю, что будут у нас договора конкретные и будет углубление сотрудничества США, но поскольку и Байден в этом заинтересован, но тем более конгрессмены и сенаторы тоже будут его к этому очень-очень сильно подталкивать. В Украине ваши коллеги-аналитики говорят о том, что, возможно, в обмен на Северный поток-2 Украина может попросить статус основного союзника США вне НАТО. Насколько это реально? Ну, я тут не говорил это как бы в обмен. Мы сейчас имеем вот рамковое соглашение между США и Германией. Вот это рамковое соглашение мы должны наполнять конкретным содержанием. В том числе и вопросы, как бы, не в том числе, а в первую очередь вопросы безопасности. То есть мы говорим, что Северный поток — это энергетическое оружие. Мы уже сейчас видим, как Путин действует. Он уже ограничивает как бы поток газа. Заметьте, как в СМИ у них рассказывают о том, что у них сколько там аварий случается. Раньше мы никогда не слышали, что у них на газопроводах аварии случаются. Сейчас они активно это показывают и говорят: вот смотрите, у нас там все устарело, через Украину вообще мы как бы сложно там что-то качать. А вот у нас есть Северный поток 1, Северный поток 2, давайте вот Северный поток скорее сертифицировать, включать его для того, чтобы делать поставки. Это шантаж, это прямой шантаж со стороны Путина. Мы должны это как бы понимать и об этом говорить. Поэтому вопрос союзника вне НАТО, с одной стороны, он может быть интересен, но опять же, все из-за того, как мы этим воспользуемся. Я напомню просто, что Афганистан, он тоже сейчас как бы союзник вне НАТО, США главный, и мы видим, что там происходит. Да, мы видим, что там делает Талибан. То есть за все это время, пока войска Соединенных Америки были в Афганистане, они практически ничего не сделали, чтобы воспользоваться этим статусом. Хотя есть другие очень серьезные, хорошие примеры. Это Корея.
очень хорошо воспользовались. Это Япония, это Австралия и много других стран, которые смогли действительно на полную выжить это, да, потому что это доступ к технологиям, военным технологиям, которые не могут получить другие страны. Не все страны НАТО тоже могут, скажем, получать. Поэтому тут все зависит от нашей активности и от того, как мы сможем этим воспользоваться. Готовы ли США сейчас его предоставлять? Вопрос пока спорный. Поскольку мы поднимаем этот вопрос, но США каких-то сигналов четких, что они готовы это делать, пока нет. Здесь более геополитический такой сложный контекст, в том числе и то, насколько долго Байден будет рассматривать Россию как гипотетического какого-то там союзника в противостоянии с Китаем. Вот как только все вот эти, как правильно ваш гость сказал, облака и, скажем, иллюзии, они рассосутся, вот тогда и будет уже более активное продвижение, я думаю, и в этом вопросе. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Спасибо большое, что подключились к нам в эфир. Игорь Петренко был с нами на прямой связи, аналитик Міжнародного центру перспективных досліджень. Пане Евгене, относительно нашей газотранспортной системы, если мы говорим о том, что Северный поток-2 вводит в эксплуатацию, у нас контракт с «Газпромом» заканчивается в 2024 году, да. Какова вероятность того, что транзит через нашу территорию может полностью прекратиться? Знаючи Росію, він може ще до 24-го року, в принципі, припинитися, реально, розуміючи. Але... Тобто, якась диверсія, аварія? Так, звичайно. Петренко правильно абсолютно вказав на те, що Росія вже цими аваріями на газопроводі вже показує ймовірні сценарні, так би мовити, кроки. Але треба розуміти, що є історія питання. Справа в тому, що газоводи, перший газовод, який з'явився в Радянському Союзі, був розібраний радянськими військами в 45-му році. Він називався Броди-Берлін. І йшов від наших українських бродів з Львівської області до Берліна. І він представляв дуже велику цінність, тому що тоді труби такого діаметру робилися досить важко, це серйозний був труд, і радянська армія по ходу розібрала і далі сформувала перший газовод, який називався Броди-Москва. І український газ годував років, щоб не збрехати, років 25 годував Москву. Далі вони протягли трошки далі його до Ленінграда, і це вже був Броди, Москва, Ленінград. Наступне дуже велике, потужне родовище було знайдено теж в Україні, в Харківській області, це Щеблінка. Воно було найпотужнішим взагалі в Європі. І знову ж таки була сформована труба, яка йшла куди? Вона йшла знову ж таки в Росію. Росія викачала український газ вщент, і припинила це робити тільки тоді, коли були винайдені оці в Сибіру, газові родовища, з яких сьогодні тягнеться газ в Європу. Зокрема, через оцей наш вузол, через Україну, через так звану газотранспортну систему ГТС. Чому не використовувати ті потужності, які є в Україні, я не знаю. Я думаю, що це дуже гарний сигнал, насправді, для розробки наших українських родовищ. Дуже багато в світі є прикладів, коли старі родовища через якийсь великий термін знову розроблялися. Чому б не подивитися, що там у нас на Щебелінці сьогодні? Чому б нам не продавати в Європу наш український газ, розумієте? У нас достатньо ресурсів для того, щоб покривати всі нужди України і ще й давати Європі. Головне забути про те, що такий сусід, як Росія, у нас є. Поки у нас буде російський газ, ми будемо залежні від країни-агресора. Дякую вам дуже, пане Євгене. Чухсалом, що приїхали к нам в студію. Євген Рибчинський, народний депутат України 8-го скликання, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся сейчас буквально на 3 минуты. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском. Коршкенчедослар.